Дякую, Олександре. Вітаю глядачів телеканалу «Рада». За 10 хвилин має розпочатись пленарне засідання. Пленарний четвер обіцяє бути досить цікавий, оскільки в порядку денному є законопроекти, які стосуються створення в Україні Вищого антикорупційного суду. Це те питання, про яке багато говорилось. А от як вирішиться доля цього питання і як налаштовані депутати, ми безпосередньо запитаємо у них. Поряд зі мною Олег Барна від фракції «Блоку Петра Порошенка» та Андрій Іллєнко, позафракційний. Мої вам вітання. Отож, є законопроекти в порядку денному, вони стоять на включенні до порядку денного і одразу ухвалення рішень. Це означає, що доля все-таки має сьогодні вирішитись і певне визначення в цих питаннях маємо отримати. Саме так, тривалий період відносно внесення Верховної Ради законопроекту про Вищий адміністративний суд відповідно завершився. Даний законопроект сьогодні буде і навіть декілька виставлений на розгляд в парламенті в першому читанні. Отож, після відповідного дотримання процедур, зокрема пов'язаних із його підготовкою і залученням експертів міжнародних правничих організацій, які розробляли даний законопроект, на превеликий жаль, не дуже активно в ньому взялися певні громадські активісти, але і після обговорення у профільних комітетах, які дали погодження на даний законопроект у Верховній Раді, даний законопроект буде винесений сьогодні на голосування і гадаю, що буде проголосований. Ви працюєте в профільному комітеті, який, власне, і готував до розгляду законопроекти про Вищий антикорупційний суд. Як відбувався розгляд цих документів на комітеті? Відомо, що комітет рекомендуватиме Верховній Раді в першому читанні ухвалити саме президентський варіант. І є ще 4 документи за ініціативою народних депутатів. Сьогодні парламент буде розглядати всі документи, і президентський закон, і депутатські закони, які йдуть в одному пакеті розгляду цього питання. Я думаю, що буде доволі жвава дискусія. На наш погляд, звичайно, президентський законопроект є недосконалий, там є дуже багато нюансів, які, як мінімум, треба виправляти до другого читання. Ну, є, на мій погляд, 2 законопроекти депутатських і суттєво краще. Це законопроект Ігоря Луценка і Олени Сотник. Але як буде відбуватися розгляд? Ну, ми будемо вже виходити з того, як буде ситуація в залі. А взагалі можна зробити висновок з того, який розгляд, наскільки жорсткі дискусії були, наскільки принципові питання висловлювалися, навіть за прикладом розгляду в комітеті? Які питання будуть найдискусійнішими? Тому що комітет тривав півгодини, за які треба було ухвалити дуже багато рішень, і дискусія була дуже обмежена. Єдине питання, яке було на дискусії, це питання, чи рекомендувати парламенту одразу в першому читанні враховувати рекомендації Венеційської комісії. На жаль, це рішення не було підтримано комітетом, хоча я був серед тих депутатів, хто вважав, що це варто зробити зразу. Ну, тому, скажімо, питання тепер переноситься в зал Верховної Ради. Як Верховна Рада вирішить, так і буде. Ну, от давайте подумаємо або змоделюємо, як може вирішити Верховна Рада, які дискусії можуть точитися, і наскільки принципово передбачити певні моменти, знявши дискусію до другого читання, ще на етапі першого читання. Тобто, коли буде зараз розглядатися документ, за якою процедурою, як вирішить сесійна зала, чи за повною, чи за короткою процедурою. От подивимося, як це буде насправді відбуватися, але наскільки принципово до першого читання мінімізувати ті напрямки або ті положення, які будуть досить дискусійними. Ну, сам факт виходить того, що цей законопроект, по суті, є принциповий, отже, він буде розглядатися дуже ретельно, відповідно і за довгою процедурою, відповідно і всі будуть намагатися подати відповідно своє бачення той законопроект. Дійсно, є аспекти, які виглядають спірними, зокрема, виходячи із представників інших фракцій, говорить, що їхній законопроект кращий. У мене є теж своє бачення з цього приводу і зауваження до кожного з них. Але поряд з тим, я дійсно виходжу з тих аспектів, що підбір кандидатів до Вищого антикорупційного суду повинен бути дуже жорсткий. І послаблення цих вимог з погляду певних там закордонних партнерів чи авторів інших законопроєктів, я вважаю, недоцільним, тому що даний законопроект, даний орган, Вищий антикорупційний суд,
повинен бути взірцем правосуддя і боротьби з корупцією. Отже, підбір кадрів повинен бути жорсткий, професійний. І тих осіб, тобто, які мають критерії, які на сьогодні виставляються, і дехто каже, що вони завищені і неможливо буде підібрати, швидко сформувати суд, ви вважаєте, що... Ні, я вважаю зовсім інакше. В нас в Україні є достатньо таких спеціалістів, які мають відповідний досвід, і, зокрема, головне, що вони мають досвід роботи в міжнародних правничих організаціях чи організаціях по боротьбі із корупцією і так далі. Тобто є в нас достатньо таких людей. Але я хочу зауважити інше, що заниження цього статусу викидається певними авторами тільки для того, щоб туди могли пройти особи, які більше займаються не боротьбою з корупцією в законодавчому полі, а там на вулиці критиканством. Антикорупційний суд, Вищий антикорупційний, має бути взірцем для правосуддя держави. Тому вимоги повинні бути дуже жорсткі, щоб туди прийшли тільки професіонали. Але поряд з тим, я не згідний з тим, що, по-перше, вимоги до подачі справ розгляду антикорупційному суді повинні бути трохи більш завишені, щоб розрозлити його. Тобто має бути не 700 тисяч склад корупційного злочину, а підняти планку до мільйона. Раз. І повинно, тобто при здійсненні корупційних злочинів на мільйон більше, значить цю справу подати на розгляд корупційного суду. Тобто розширити підсудність тих так. справ, які підлягають саме розгляду цього суді. А планку, наприклад, звузити до величини, збільшення величини злочину. Але поряд з тим я вважаю, що дійсно суб'єктами розгляду вищого, об'єктами розгляду вищого адміністративного суду повинні бути всі посадовці, не тільки топ-посадовці, починаючи із голів громад і так далі. Тобто питання стоїть величина злочину. Мається на увазі, якщо склад злочину сягає саме мільйон, а не 700 тисяч. Так, і другий момент, саме так. І, ну, щоб розрозуміти, тому що виникало питання дуже багато, що справи, суд буде завалений справами і не зможе нормально функціонувати. І другий момент, я вважав, що кандидати судді повинні проходити перевірку на поліграфі. Так, дійсно, є вимоги, я думаю, ми будемо ще сьогодні чути. От особисто ви, які зауваження маєте до цих питань, які розглядати в сесійній залі, і ваші принципові питання, які ви хотіли б внести? Відсутності, тому що є багато статей, які явно виходять за рамки питання корупції, і таким чином суд буде розглядати, наприклад, там справи, які стосуються, там, наприклад, не обігу зброї, там, чи якихось речей, які, ну, явно це не сфера корупції, тобто... Це буде означати, що дуже багато справ буде, які не притаманні цьому суду, і тим самим суд буде завалений тими справами, не заради яких він створювався. Це і питання добору суддів, тому що надто жорсткі умови для того, щоб для кандидатів судді, це призводить для того, що суддя може бути фактично тільки з нинішньої системи судової. А вся ідея полягає в тому, що нинішня судова система не здатна судити корупціонерів, бо вона сама корупційна. Тому треба створити орган, який був би фактично іншим за своєю природою. Тому це, якщо там будуть сидіти ті самі судді, ну, логіки ніякої. Скільки по часу, взагалі, як записано в нормах закону, скільки по часу має зайняти період створення цього суду? І як ви вважаєте, взагалі може розвиватися події навколо створення? Це питання не тільки в плані законодавства, це і питання в плані, як воно буде виконуватися. Тобто, залежить від там уже від виконавчих органів, наскільки швидко вони будуть виконувати рішення, які буде приймати Верховна Рада. Ну, але, ну, мені здається, що цей процес в будь-якому випадку не буде швидким, це достатньо довгий період. Мінімум рік. Ну, на жаль, так. До остаточного створення. Думаю, що так. Я перепрошую, що засідання. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, яким чином взагалі розвиватиметься події і що насправді внесе в систему боротьби з корупцією антикорупційний суд, якщо аналізувати ті процеси, які зараз відбуваються, і ті органи, як вони працюють, і наскільки вони ефективно готують досудове розслідування, це практично суд уже доєднається на останній ланці. Ще на початку 2015 року я чітко заявив у програмі, що для створення повного циклу боротьби з корупцією потрібний орган, який буде виносити рішення, тобто кінцевий, якщо створений, який виявляє антикорупційні злочини, тобто НАЗК, орган, який проводить слідчі дії і розслідування, це НАБУ і САП, то потрібно орган, який виносить і відповідно рішення. На превеликий жаль, деякі громадські антикорупціонери, в тому числі і самопомочі, які про це говорять, вони тоді скептично до цього відносяться, але я ще раз підтверджую свою дію з того, що судня структура, яку ми створили, антикорупційний суд, вищий, нижчий чи інший окремий суд, суть в людях, які будуть виносити рішення. І це саме
не тільки пріоритетне, а головне значення. Нам треба підібрати таких людей, незалежно в якому суді будуть, навіть в тому числі і місцевих, які будуть слідкувати закону і будуть безжалісні до будь-яких корупційних злочинів. Пане Андрію, наскільки узгоджений сьогодні цей законопроект загалом з системою правосуддя в Україні? І наступним стоїть документ, який якраз і має узгодити окремі положення з моментами, які стосуються саме закону про статус суддів і судоустрій в Україні? Можуть бути, звичайно, дискусії з цього приводу, але мені здається, проблема полягає в тому, що у нас немає сьогодні системи правосуддя в країні, вона відсутня, і нам треба її створювати з нуля. І позиція «Свободи» завжди полягала в тому, що нам необхідно фактично заново запустити цю систему, і в цьому контексті створення антикорупційного суду це, можливо, лише перший крок на цьому шляху. Тому що я дійсно згоден, що мають бути всі суди нормальні, а не тільки один нормальний суд, а решта корупційні. Тобто цей процес довгий, ну очевидно, що це потребує зовсім іншого підходу, ніж той, який був задекларований в так званій судовій реформі, яка, як ми бачимо, нічого не змінила в судовій системі. Якщо говорити про ефективність дійсно роботи цього суду, хотілося б зрозуміти от питання дійсно моменту, який стосується його роботи. На сьогодні ви кажете, всі суди мають бути антикорупційними, а не єдиний суд, але цей суд має бути. Це означає, що на сьогодні ми не маємо результату, оскільки суди не виносять рішення. Чи, напевне, досудове розслідування проводиться не настільки ефективно для того, щоб виносити ці рішення? Чи компетентність суддів, які знаходяться в цих судах, недостатня для того, щоб виносити такі рішення? По-перше, я не хочу сказати, що немає результату. Це виключно неправда, тому що результати... Якщо мається на увазі топ-корупції, зараз йдеться топ-корупції, саме про топ-корупції. Тобто, фактично, навіть посадовці такого рівня досить великого, є відповідні справи порушені і передані на розгляд вже суддів. Тобто, і результати суддів є, тобто, це є результати і конфіскації, спецконфіскації Генеральної прокуратури за початком. Є передані матеріали і НАБУ, але поряд з тим, це є комплексне питання доведення вини, належного доведення вини в суді, яке починається від початку слідства. Тобто перший аспект, не тільки вина суддів, суддя навіть буде боротися з корупцією, вносити справедливе рішення, саме справедливе, але якщо в матеріалах справи будуть неналежно продіяні там процесуальні дії, відповідно, корупціонер буде змушений суддя виправдати або закрити справу, або направити на допрацювання. Тобто тут повинна бути комплексна, компетентна, скрупульозна робота від початку розслідування викриття злочинів, далі до судового слідства і, відповідно, винесення рішення. Що сьогодні заважає компетентній роботі і розслідування? Ви працюєте в комітеті, який якраз і займається питанням правового регулювання антикорупційної діяльності. На жаль, це питання отримаємо пізніше, відповідь на це питання. Це виключно досвід. Молоді структури повинні набратися досвіду, але робота вже йде. Дякуємо. Олег Барна від фракції «Блоку Петра Порошенка» був гостем нашого ефіру в майданчику в кулуарах Верховної Ради. А зараз ефір передаємо до сесійної зали, там розпочинається ранкове пленарне засідання.